Постріл! Є команда постріл, я закидаю міну. Постріл! Противник не дає нам часу зупинитися і передишки не дає. Міномет – це найкраще прикриття, насамперед найкраще прикриття для наших хлопців з піхоти. Ну, без якого теж не обходяться їхні завдання. Як не буде прикриття, вони теж не зможуть нічого зробити. Возраст такий, що ми вже пожили в різні часи і в Союзі, все бачили, хочеться вже жити в нашій країні і ні від кого не зависти, плюс у нас для цього все є. Тільки залишилося вигнати наволоч, яка не йде на нашу землю. Мінометний розрахунок – це насамперед злагоджена командна робота, єдиний бойовий механізм. Від кожного бійця в мінометному розрахунку залежить ефективність нашої роботи. Кожен боєць, кожен хлопець з розрахунку до автоматизму знає свою роботу. Чітко виконувати накази, робити швидкість, щоб була, навіть по нормативи переповнити, щоб робити скоріше постріли, бо противник не дає нам часу зупинитися і передишки не дає. Тобто від цього залежить, від кожної людини залежить прицільність пострілу. Якщо хтось не зможе, то значить ми вже промахнулися. Я навожусь швиденько, а він зразу після того закидає міну. Так. Назар навівся, сказав наведений, ну, є команда постріл, я закидаю міну. Постріл! Постріл! 120-й міномет, плита, двонога. І ствол. І ствол. Ну і приціл без нього ніяк. Якщо там виїжджає техніка якась, то ну, працюємо і по техніці. Тобто вони, коли штурми планують, і, ну, починають штурми, то тоді йде техніка. Ну, недавно пробували кацапи прорватися на Кліщівку. Ми тоді з хлопцями чергували. І ми досить так добре відбили цю атаку. Ну, не тільки ми, але я говорю зараз за наш розрахунок, за наш міномет. Вони пробували технікою прориватися, насамперед технікою. Потім піхотою пробували пройти, але їм нічого не вийшло. Ми досить швидко, досить злагоджено відпрацювали по них. Потім слухали перехват, що ми там і за 200-ли, і за 300-ли. Досить тоді непогано відпрацювали. Що міномет – це найкраще прикриття, насамперед найкраще прикриття для наших хлопців з піхоти. Ну, без якого теж не обходяться їхні завдання. Як не буде прикриття, вони теж не зможуть нічого зробити. Мені здається, що міномет – це найкрасивіша, найгарніша іграшка, яка може бути. Шаріч досить себе гарно показав, стріляє прицільно, не дає ніколи ніяких збоїв, слава Богу. Завжди так працює, як наші хлопці. Кожного виїзду, кожного ми пишаємося своєю роботою. Бо тому що я завжди вражений цілі. Кожного разу їду на виїзд, знаючи, що не хочу, щоб ворог нашу землю захопив. Хочу, щоб моя родина жила спокійно і без цих всіх вибухів і пострілів. До перемоги, до кінця йдемо. Тому що не має бути на нашій землі ворогів. І так само, щоб не прийшли до мене додому. Тому їх стримуємо на даний момент тут. Чим себе мотивую? Ну, мотивую насамперед, щоб чим пошвидше ця війна закінчилася, бо ми мусимо перемогти в цій війні. Бо дороги, мені здається, назад вже немає. Скільки вони зруйнували наших міст, сіл, скільки хлопців полягло, людей простих. Так що в нас іншого варіанту вже немає, тільки перемога. Колектив, бомба. Я кажу, життя не приходить взяти, все побачити. Тобто багато добрих моментів, не тільки війна, але ми теж тут живемо, спілкуємося, рідняємося. Тобто, ну, добре тут, я скажу, що не жалкую, що попав 80-ку.
кожна людина захищає свою сім'ю, ну, батьків, рідних. Потім, так, да, звісно, у нас на першому році теж і держава, бо не буде держави, немає країни, за що ми вже боремося ці всі роки. І вже возраст такий, що ми вже пожили в різні часи і в Союзі, і все бачили, хочеться вже жити в нашій країні і ні від кого не завісти, плюс у нас для цього все є. Тільки залишилося вигнати наволочі, яка не йде на нашу землю.